Окупанти обстрілювали місцевість неподалік Слов'янська, Попасної та Кухарового. Намагалися штурмувати Маріуполь, але досі безуспішно. Бої тривають. Про це станом на ранок інформують у Генеральному штабі Збройних сил України. Російська армія посилює свої угруповання в районі Сєвєродонецька. За попередню добу українські військові відбили 8 атак на сході. Знищили ворожий танк, 4 одиниці броньованої техніки і 6 автомобільної техніки, а також одну артилерійську систему противника. Окрім цього, окупаційна армія продовжує поширювати пропаганду. У білоруському населеному пункті Холмич на блокпостах військова поліція Збройних сил Російської Федерації та Республіки Білорусь здійснює перевірку особистих телефонів. Цивільним повідомляється, що українські підрозділи в будь-який час можуть здійснити напад на територію Білорусі. На сіверському напрямку ворог проводить перегрупування підрозділів Центрального військового округу з території Брянської та Курської областей. Після відновлення боєздатності здійснює зосередження зазначених підрозділів у Білгородській і Воронезькій областях. Ворог посилює контроль кордону, проводить інженерне обладнання позицій, опорних пунктів і забезпечує присутність на них незначної кількості особового складу.